Російська Федерація нині не готова до довготривалої війни через обмеженість ресурсів, хоча показово демонструє зворотнє. Польщу можна поставити на коліна за один час конвенціональним оружием, вернув її в кам'яний вік. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України генерал Кирило Буданов. Вони всіляко показують, що вони готові, війна на десятиліття, але насправді їхні ресурси досить обмежені. І в часі, і в обсягах. І вони про це чудово знають, зауважив Буданов. Також він додав, що наступні 3 місяці на фронті будуть дуже активними і вирішать подальший перебіг подій. Це будуть надзвичайно активні бойові дії. Вони будуть із їхнього боку, але головне, що вони будуть із нашого боку, заявив керівник військової розвідки України. Україна і Росія мають дуже різну військову потугу, зрозуміло, і в людських силах, і в військовій техніці. Що сьогодні найбільше необхідно, потрібно Україні для того, щоб зробити якийсь перелом у цьому військовому процесі? Ну, знову ж таки, не думаю, що скажу щось нове для вас. Це інтенсифікація поставок озброєнь. Саме інтенсифікація. Тому що озброєння йде, але темпи і обсяги не є достатніми для перелому станом на зараз. Тобто потрібно більше. Чи йдеться про якусь особливу конкретну техніку, додаткову техніку, чи йдеться про те, що вже поставляється? Здебільшого про те, на мою думку, про те, що вже поставляється. Ну, на додачу до того, нам потрібна штурмова авіація, яка станом на зараз ще до нас не прийшла. Дуже багато закликів лунає про надання Україні F-16. Чи F-16 це, так би мовити, панацея? Чи є різні види схожого озброєння, яке Україна потребує? На мою думку, нам потрібна штурмова авіація. F-16 там і тому подібні платформи, вони не є штурмовою авіацією. Штурмова авіація в Сполучених Штатах – це, перш за все, літаки А-10, Thunderbolt другі. Ну, так само це армійська авіація, але це ударні гелікоптери типу С-64 і так далі. Це повітряні платформи, призначені для нанесення ударів по землі. Багато розмов про те, що Китай може поставляти зброю. Не розділяю таку думку. Я не бачу жодних ознак, які свідчать про те, що навіть оговорюються такі речі. Ну, про це говорять і американські посадовці, і... Я керівник розвідки і спираюсь, вибачте, не на думку, при всій повазі окремих людей, а виключно на факти. Фактів таких я не бачу. Звідки Росія сьогодні ще може черпати запаси для продовження війни в Україні? Ну, давайте так, якщо вас цікавлять інші країни, як я розумію, по вашому питанню. Фактично, майже єдиною країною, яка насправді передає більш-менш серйозні озброєння, це є Іран. Це теж нічого нового, я вам не скажу. Проходила інформація, що щось там йшло з Північної Кореї, але ну, нема тому підтверджень у нас. І ну, жодного нема випадку, коли б ми зафіксували, що ось якесь озброєння, яке прийшло з Північної Кореї, ось воно тут було використано. Можливо, ще ми цього просто не бачили, або воно йде на якісь інші, як то кажуть, нужди. Скажімо так, інші країни, Росія просто намагається придбати будь-де, будь-що, тому що проблеми значні. Сербія, на яку так всі в Росії сподівалися, відмовила в передачах озброєнь. Є певні намагання купити через треті країни, ну, масштабно це в них не йде. Зараз пробують з М'янмою вивезти більш-менш озброєння. Що з цього вийде, ну, побачимо з часом. Але по факту Росія в питанні озброєнь, ну, ось обмежена, скажімо так, Іраном. З того, що ви кажете, Росія практично вичерпує свої військові запаси, але не виглядає на те, що Путін збирається зупинитися у цій війні. А вибачте, що ось по-вашому має бути, ну, щоб якось це виглядало інакше? Яким чином Росія в цих умовах може продовжувати цю війну? Ну, давайте так. Росія, знаходячись в цих умовах, не може собі дозволити станом на зараз визнати, що вона програє. Це ж пряма, скажімо так, залежність.
стабільності режиму від цього фактору. Проте, якщо переформувати ваше питання, а чи одностайна, скажімо так, Росія в питанні продовження бойових дій, відповідь буде ні, не одностайна. Те, що стосується вищого державного керівництва. Дійшло розуміння, що все ж таки щось не так. Давайте так це назвемо. Я чула навколо політичної еліти у Сполучених Штатах такі думки, що вони не бачать, як може завершитися ця війна. І, зокрема, можливо, це може бути просто якесь довготривале, глибоке, нестабільне перемир'я. Я не вірю. Чи бачите ви це? Ні, по-перше, Україна не піде на такі умови. Це перше, чому це нереально. А по-друге, цього просто не буде. І Росія не готова на довготривалі бойові дії. Це я вам вже кажу як керівник розвідувального органу. Вони всі вляко показують, що вони готові там війна на десятиліття, але насправді їх ресурси досить обмежені і в часі, і в обсягах. І вони про це дуже чудово знають. Тобто вони також поспішають? Всі будуть зараз поспішати. Як ви бачите, ми вже багато разів говорили про те, що наступні 3 місяці будуть, в принципі, визначальними, можливо... Не те, що визначальними, вони будуть досить активними. Дуже активними, які визначать подальший перебіг подій. Це активні бойові дії, якщо ви до цього ведете. Да, вони будуть. І з їх боку намагання, і з нашого боку. Чи ми говоримо сьогодні про схід, Донецьку, Луганську область, чи ми говоримо про південь, чи будуть намагання... Абсолютно всюди. Чи ми говоримо про північ? Північ, ви маєте на увазі намагання Росії атакувати Київ? Mm-hmm. Давайте так. Таких планів у них ми не знаємо, і жодних ознак реальних не існує. Не те, що ми їх не знаємо, просто не існує. Можливо, коли вони отримують певні поразки, вони будуть шукати якесь швидке рішення, але це для них катастрофа буде. Чергова, така сама приблизно, як і була тоді. З самого початку війни, до війни, почалася дуже активна співпраця з розвідками Сполучених Штатів, Британії. Помиляєтесь, ця співпраця йде дуже багато років. Вона, можливо, йде багато років. Це вона виплеснулась в мас-медіах, скажімо так. Ця співпраця має вже багаторічну історію. Наскільки вона важлива для України сьогодні? Без перебільшень, ви ж розумієте, що нам зараз допомога потрібна усіх. Ще запитання про ядерну зброю. Багато про це говорять і кажуть, що ось якщо Україна підійде до кордонів Криму і справді захоче забрати Крим, то останній крок буде Путіна використати ядерну зброю. Не продовжуйте цю думку, я вам зараз трошки з інакшого боку це скажу. А скільки разів це вже було? Червона лінія. Росія використає ядерну зброю, вже використовує майже. Це ж все йде у нас. Так, перший раз це пішло наприкінці весни. І потім раз десь півтора місяці, апогей такий був з кінця літа до середини осені. Там вже все, ми вже там прямо завтра занесемо ядерний удар. Нанесли? Ні, не нанесли. Чи можуть вони його нанести? Гіпотетично все в житті можливо, а реально – ні, неможливо. Тому що Російська Федерація – це держава, скажімо так, мильна бульбашка. В якому сенсі кажу? Вони все розмухують, роздувають. Там не такі вже ідіоти сидять, якими хочуть показатися світу. Вони чітко розуміють, що перше, ядерна зброя – це не ядерна зброя, це засіб стратегічного стримування. По-друге, застосування будь-ким в світі засобу ядерного стримування призведе до, скажімо так, фатальних наслідків для того, хто це зробить, без різниці, хто б це не був. Навіть якщо ми говоримо про тактичну ядерну зброю. Яка різниця? Це і є відповідь. А що є стримуючим фактором, що вони цього не роблять? Тільки їхні знову ж таки буде у нас з вами, якщо будемо розбиратися з цим питанням, ми потратимо не одну годину. Давайте так витратимо на це. При всій потужності Радянського Союзу, а він неспідставний з Російською Федерацією сьогодні, абсолютно неспідставний.
Ну, кілька разів всі були на межі. Ну що, застосували? Ні. А чи можна застосувати? Ні, не можна. Це не зброя, ще раз вам кажу. Це офіційно є засіб стратегічного стримування. Останнє запитання. Як ви бачите завершення цієї війни? Найважче питання. Завершення війни на першому етапі буде вихід на адмінкордон 91-го року. Ну, ось так буде, мабуть, коректно відповісти. Це викличе за собою зміну всієї архітектури і безпеки, і економіки, і всього іншого в всьому регіоні. Тому я кажу, на першому етапі це вихід на адмінкордон. Далі треба дивитися про смугу безпеки довкола України, як мінімум з російського боку, на глибину 100 кілометрів і більше. Ну і так далі. Дякую вам. Дякую вам. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.